Подвійне громадянство, Ужгород без води та ображений правий сектор – огляд головних подій п'ятниці, 15 серпня. 15 серпня розпочалося для закарпатців, зокрема для ужгородців, повідомленням про те, що Ужгородський водоканал може залишити обласний центр без води. Пов'язано це в тому числі з тим, що Закарпаттяобленерго може відключити водоканал від енергопостачання. Із позитивних повідомлень, після прийняття нової конституції, жителі регіону зможуть розраховувати на легалізацію подвійного громадянства. Сьогодні ж офіційні органи повідомили закарпатцям точну кількість зареєстрованих на території області біженців. Нині їх уже на Закарпатті 1110. Свій погляд на скандали з обстрілом та затриманням бійців правого сектору у Львівській області сьогодні озвучив головний правосекторовець Закарпаття Олег Сачко. А журналісти «Голосу Карпат» підвели підсумки роботи закарпатських нардепів за 2 роки, діяльності Верховної Ради 7-го скликання. Новинні стрічки з зони АТО сьогодні рясніли повідомленням про гуманітарний вантаж із Російської Федерації. Зокрема, стало відомо про початок митного оформлення вантажу на кордоні з Україною. Окрім того, британські журналісти стали свідками перетину українського кордону російською бронетехнікою.